Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила жінка з сином. Полі у них не було, бо кругом був гай густий, а хліб вони купували. Не стало в них хліба, то жінка й посилає свого сина по хліб. «На тобі, каже сину, гроші, та піди купи хліба». Узяв той син гроші та й пішов. Іде та йде, коли дивиться, як веде чоловік собачку. «Здоров, дядьку!» «Здоров! Куди ти собачку ведеш?» «Поведу, каже, в гай та повішу, а то вже старий став, ні до чого не годящий». «Не вішай, чоловіче, продай краще мені». «Купи? Що ж ти хочеш за нього? А що ти даси?» От він і віддав ті гроші, що мати йому дала на хліб, а собачку взяв і повів додому. Прийшов додому, а мати його питає: «А що, синку, купив хліба?» «Ні, мамо, не купив». «Чому ж ти не купив?» «Я йшов, коли дивлюся, веде чоловік собачку вішати, так я й взяв та й купив її». Дала йому мати грошей і послала його знову по хліб. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. «Здоров, дядьку!» «Здоров! Куди ти, дядьку, йдеш?» «Несу кота в гай». «Нащо ти його несеш у гай?» «Повішу! Не можу через нього нічого в хаті вдержати. Щоб не поставив, щоб не поклав, уже від нього нічого не втримаєш. Ти б краще мені його продав». «Купуй! Що ж тобі за нього дати?» «А я не буду торгуватися. Що даси, за те й продам». От він ті гроші, що мати йому дала на хліб, віддав, узяв кота та й пішов додому. Приходить, а мати його й питає: «А де ж ти хліб дів? Та я його й не купив». «Чому ж ти не купив? Де ж ти гроші дів? Може, ще яке лихо купив?» «Купив, каже. Що ж ти купив?» «Ніс чоловік кота у гай хотів повісити. Так мені його шкода стало. Я взяв та й купив». «На тобі ще грошей? Та гляди вже, нічого не купуй. У хаті вже й окрайця хліба нема». Пішов він. Іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку. «Нащо ти, каже, чоловіче, гадюку б'єш? Ти б краще мені її продав». «Купуй, каже, продам». «Що ж тобі дати? Що даси, то те й буде». Віддав він йому всі гроші. Той чоловік забрав і пішов собі далі. А гадюка й каже: «Спасибі тобі, чоловіче добрий, що ти визволив мене від смерті. На тобі оцей перстень. Як тобі чого треба буде, то ти перекинь його з однієї руки на другу. До тебе зараз же прибіжать слуги. Щоб ти їм не загадав, щоб ти не придумав, усе зроблять тобі». Узяв він той перстень і пішов додому. Підходить до хати, перекинув з однієї руки на другу, прибігло їх так багато, що страх. «Щоб мені, – каже він їм, – був хліб». Тут сказав, а тут уже й нанесли хліба такого, що страх. Прийшов він у хату та й каже до матері: «Ну, тепер, мамо, уже не будемо ходити хліба купувати. Дала мені гадюка такий перстень, що як перекину його з однієї руки на другу, то зараз прибіжать слуги. Щоб я їм не наказав, щоб я їм не загадав, усе зроблять. За що ж вона тобі дала такий перстень?» «За те, що я її визволив від смерті. Її чоловік хотів убити, а я у нього купив за ті гроші, що видали на хліб. От вони так і живуть, і ті собачка, так і ти з ними. І тільки йому чого захочеться, він зараз перекине перстень, слуги прибіжать і зроблять, що треба». От захотілося йому женитися. Він і каже своїй матінці: «Підіть, матінко, та висватайте за мене царівну». Пішла вона до царівни, розказала, чого прийшла, а царівна й каже: «Як пошиє твій син такі черевички, щоб на мою ногу якраз прийшлись, тоді піду за нього заміж». Пішла вона додому та й каже синові: «Казала царівна, як ти пошиєш їй такі черевички, щоб на її ногу прийшлись, то піде за тебе заміж». «Добре, каже, пошию». Увечері вийшов у двір,
перекинув з руки на руку перстень, зараз і назбіглося слух. От він і каже їм, щоб мені до ранку були черевички, золотом шиті, а сріблом підбиті, і щоб ті черевички якраз прийшли з царівні на ногу. На другий день встає він, уже черевички готові стоять. Взяла мати черевички і понесла царівні. Поміряла вона якраз на її ногу. От вона й каже, скажи своєму синові, щоб він пошив мені за одну ніч сукню до вінця, і щоб та сукня була не довга і не коротка, не тісна і не широка, щоб саме на мене прийшлось. Приходить та жінка додому та й каже, казала царівна, щоб ти пошив їй через ніч до вінця сукню, і щоб та сукня була не довга і не коротка, не тісна і не широка, щоб вона саме тільки на неї прийшлась. Добре, каже, мамо, лягайте спати, все зроблю, щоб вона мені не загадала. Полягали спати, а він вийшов у двір, перекинув перстень з руки на руку, зараз слух найшло такого, що страх. Щоб мені, каже, до ранку була сукня із такої матерії, що світиться так, як сонце, і щоб та сукня саме прийшлась на царівну. Добре, все зробимо. Ліг він спати. На другий день встає та й каже матері. Ну, ідіть, мамо, до царівни, та й несіть сукню. Що вона ще скаже? Що ж я, каже, синку понесу, де ж та сукня? Пішов він до столу, підняв хустку, так у хаті й засяяло, наче сонце зійшло. Ось, мамо, на столі сукня лежить під хусткою, несіть царівні. Взяла вона сукню та й понесла. Приходить до царівни, а вона й питає, а що ти нам скажеш, жінко добра? Принесла, каже, вам сукню до вінця. Як відкрила вона ту сукню, так у покоях і загорілося усе. Наділа царівна її, стала перед дзеркалом, подивилася, аж підскочила. Так зраділа, що така гарна зробилась. Пройшла вона раз по світлиці, пройшла вдруге, просто як сонечко, так і від неї і сяє. Ну, каже, жінко добра, нехай він мені ще зробить міст від мого палацу аж до тої церкви, де ми будемо вінчатися, щоб той міст був із срібла й золота. Як міст буде готовий, тоді підемо до вінця. Приходить та жінка додому та й каже синові. Казала царівна, щоб міст був від того палацу, де вона живе, до церкви. Казала, щоб той міст і зробив і золота, та срібла. Добре, каже. Мамо, лягайте, відпочивайте. Полягали ввечері спати, а він вийшов у двір, перекинув з руки на руку перстень. Такого слугів найшло, що й двір тісний став. Він і каже, щоб мені до ранку був міст із срібла й золота від палацу царівниного до церкви. Я там буду вінчатися. І щоб як я туди буду з царівною їхати, з обох боків цвіли яблуні, груші, вишні, черешні, а як назад буду їхати, то щоб усе співало. Добре, до ранку все буде так, як ви хочете. На другий день встає він, вийшов з хати, аж дивиться, стоїть міст. І з обох боків сади ростуть. От він вернувся у хату та й каже. Ідіть, мамо, та скажіть царівні, що вже міст готовий, нехай їде до шлюбу. Пішла мати до царівни, сказала їй, а вона каже. Я вже міст бачила, дуже гарний міст. Скажите своєму синові, нехай він приїздить вінчатися. Прийшла та жінка додому та й каже синові. Казала царівна, щоб ти завтра їхав вінчатися. От він через день збудував собі палац, а на другий день повінчалися з царівною і повертаються назад, а на мосту вже поспіває. І яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всяка-всяка садовина, яка тільки є на світі. Приїхали вони в той палац, відгуляли весілля та й живуть собі, і той собачка та котик з ними.
Прожили вони там якийсь час. От раз царівна й питає свого чоловіка: «Скажи мені, серденько, як ти пошив мені черевички й сукню? Ти ж з мене й змірка не брав. Як ти за одну ніч збудував такий міст, і до того ти набрав стільки золота та срібла?» «У мене, каже, є оцей перстень. Як я його перекину з однієї руки на другу, то зараз назбігається до мене слуг повен двір. Щоб я їм не загадав, усе зроблять. То вони зробили і черевички, і сукню, і збудували міст, і палац цей, що ми живемо. Все вони мені роблять». От вона діждалася, поки він заснув добре, стихенько зняла з нього той перстень, перекинула з руки на руку, та їх такого найшло, що страшенно глянути. От вона їм і каже: «Щоб зараз тут були і коні, і Редван. Я поїду до свого палацу, а щоб із цього палацу ви зробили стовп такий, щоб тільки можна було моєму чоловікові стояти і лежати. І зараз цей стовп, щоб перенесли за море. Та глядіть мені, щоб ви його не збудили, щоб він ще не прокинувся у стовпі». «Добре, кажуть, усе буде так, як звелено». Вийшла вона, стоїть Редван. Сіла вона та й поїхала. А палац ураз стовпом став. Так його й потягли ті слуги через море. Другого дня вранці прокидається царівнин чоловік. Аж нема ні жінки, ні палацу, ні персня, нічого нема. Тільки стовп стоїть. Хотів вийти, дверей нема. Полапав він одну стіну, полапав другу. Не може вийти, тільки віконце малесеньке пущене. Живе він там бідний, ніхто йому їсти не дає. Так би він і вмер, і пропав, якби не собачка та кіт, бо й вони в тому стовпі зосталися. І можна їм вилазити в те віконце. От собачка побіжить у поле, вхопить із торби в якогось хлібороба шматок хліба та й принесе. А котик візьме в зуби, полізе до віконця і піддасть йому. Назбирали трохи хліба, от собачка й каже котові: «А що, каже, їм нашого хазяїна хліб, ходім за море, може, як-небудь чи не добудемо перстень?» «Ходім, каже кіт». От вони й пішли. Біжать та й біжать, прибігли до моря. Сів котик на спину собачці та й попливли. Довго пливли і таки добилися до берега. Вийшли на берег, погрілися на сонці, собачка і каже: «Тепер же ходімо до палацу та хутесенько, щоб одна нога там, а друга тут. Як добудемо персня, то бігтимемо щосили назад, а то ще б, щоб нас не наздогнали». «Добре», каже котик. От побігли вони вдвох. Біжать та й біжать, біжать та й біжать. І не відпочивають, та все біжать. Перебігли ліс великий. Коли бачать, стоїть палац, і кругом його мур високий. От собачка й каже котикові: «Зоставайся ж ти отут під лісом, а я старший, то піду на довідки, чи не знайду якого способу добутися до палацу та викрасти персня». Зостався той котик, а собачка надбіг до палацу, аж дивиться коло брами варта. Чує, старший каже до вояків: «Пильнуйте ж мені гаразд, що бува який ворог не добувся». «Не турбуйся», кажуть, «у нас ані птиця не залетить, ані миша не пролізе». От походив собачка, походив під муром, та з тим і вертається до котика. Прийшов, сів та й журиться. «Що, каже, коли мур там височезний, а до брами варту приставлено, та таку, що ані птиця не залетить, ані миша не пролізе?» «Тепер же ти зоставайся», каже котик, «а я піду до царівни». Та й побіг. Прибігає до палацу, стоїть варта під брамою, і мур кругом високий. Він тоді зайшов з другого боку, та на дерево, що коло муру, та й у двір. Прибіг під вікно до царівни та й бігає. Підійшла та царівна під вікно, дивиться, аж кіт ходить по двору. Вона взяла його та й пустила в світлицю. Тиняється той котик по світлиці та все придивляється, де царівна перстень ховає. Як доглядівся, діждався, що всі полягали спати, ухопив перстень та й побіг. Прибігає до моря,
скочив собачці на спину, собачка кинувся у воду і попливли. От перепливли вони вже й море, скоро й берег. Собачка й питає котика: «А що, держиш персня?» Кіт мовчить, бо перстень у нього в роті, а собачка таки не покидає свого. «Скажи, я ж тебе питаю, чи держиш персня? А то я тебе в море скину, коли не скажеш». Мовчить кіт, а собачка так розсердився: «Ну не кажеш? Оце ж кидаю!» Кіт злякався та: «Держу!» А перстень бульк у море. Мовчить тоді кіт, знову нічого не каже. Перепливли через море, повиходили, кіт і напав на собачку. «Такий-сякий, через тебе я персня впустив. Нащо ти мене допитував? Тепер лізь у море, шукай персня. Як хочеш, а лізь!» Поліз собачка, бродив-бродив, бовтавсь-бовтавсь, нема. Почали вони вельми сваритися з котиком, а далі й кажуть: «Будемо ходити понад морем та й питати, може хто найдеться такий, що нам його дістане з моря». От вони погрілися трохи на сонці та й пішли понад морем. Кого зустрінуть, кого побачать, усе розпитують, чи не може він дістати перстень із моря, або чи не знає такого, щоб міг дістати. Нікого такого не напитують. А кіт і каже: «Знаєш що, ходім понад берегом та візьмемося до жаб та до раків». «Добре», каже собачка, «ходім». От і пішли. Найдуть оце жабу та й питають: «А що, винесеш нам із моря перстень? Винось, а то назад у море не пустимо». Яку піймають, то вона їм і каже: «Я знаю, де ваш перстень, пустіть мене, то я вам його принесу». Вони пустять її, то вона собі попливе, а про перстень і ні гадки. То жаби боялися їх, а то вже й перестали, котра попадеться, то зараз і каже: «Принесу перстень». Вони її пустять, от ідуть вони ввечері понад морем, аж дивляться, скаче жабеня. Вони піймали його та й питають: «Ти знаєш, де в морі лежить перстень?» «Не знаю». «Як ти не знаєш? То ми тебе назад до матері не пустимо». Стара жаба побачила, вилізла із води, та така здорова, як відро, та й каже: «Не кривдіть моєї дитини, я вам за це із моря винесу перстень». «Добре», кажуть, «ми його будемо держати, аж поки ти нам не принесеш. Як принесеш, тоді його й пустимо». Пірнула та жаба в море, знайшла перстень, віддала їм. Вони перстень взяли, пустили те жабеня і побігли до стовпа. Прийшли до свого хазяїна, аж він уже весь хліб поїв. Уже 2 дні кришки в роті не було, такий сухий став, як скіпка. Зараз котик подерся до віконця, віддав йому той перстень. Він перекинув його з руки на руку, якраз і явилися слуги. От він їм і каже: «Перенесіть цей стовп назад туди, де й був, і щоб був знову з нього палац, а в ньому моя жінка й мати». Тільки сказав, так усе й зробилося. Жінку ж він прогнав, а сам живе з матір'ю, з котиком та з собачкою.